любителів рукоділля обожнюють використовувати у своїх творіннях фетр. Цей модний і стильний матеріал чудово поєднується із сучасними інтер'єрами. Якщо звернутися до історії, то у деяких давніх культурах фетр був одним із головних будівельних матеріалів. Наш незмінний експерт магазину біжутерії Монпасьє Оксана Панькіна підготувала майстер-клас по виготовленню такої чарівної пташки. А що для цього потрібно, дізнаємось просто зараз. Оксаночко, вітаю вас. Що нам потрібно для виготовлення такої чарівної пташки? Для роботи нам необхідно викройки, та таке туловище, птички, крилишко і клювик. А також фетр трьох цвітів. Можна брати, цвіта вибирати на своє усмотрення, кому які подобаються. Ножниці, нитки муліне, іголочки, клей і шпажку. І так починаємо. Ми прикладаємо наше туловище к фетру, кріпимо і вирізаємо. Вирізаємо так обережно. Такий гарний колір, небесний колір. Да, небесно-голубий. Потрібно вирізати, наскільки зрозуміло, дві такі деталі. Наші заготовочки готові. Далі ми вирізаємо крилишки. Теж два крилишки вирізаємо. Прикладаємо крилишко к фетру. Вирізаємо. Так, ми вирізали наші крилишки. Тепер вирізаємо клювик. Виберемо коричневий фетр. Таку маленьку деталь ми вже не будемо кріпити голкою, ми просто її притримуючи будемо вирізати. Як такої особливої викрійки можна не де не шукати, ось, а просто самому навіть намалювати на руки. Так, на папері форму такої пташки, крила, а дзьобик такої трикутної форми. Ми вирізали наш клювик і ми приступаємо к шиттю. Клювик ми немножко клеїмо, да, приклеїмо, для того, щоб та маленька деталька. Щоб вона у нас не потерялась. Ми приклеїли клювик акуратненько. Складаємо наше туловище, да, дві детальки. І з хвостика починаємо зшивати. Можна, да, з хвостиком, куди кому подобається. Да. Зшиваємо, пам'ятаємо, да, що ми зшиваємо, починаємо зшивати з середини. І зшиваємо. Вот ми зшили, да, наше туловище. Так, у нас вже готова, можна так сказати, да, конструкція. Да. Залишилися крила, щоб вона, ця, да, конструкція могла літати. Приклеюємо тепер крилишки. Клей. Немножко беремо клей. Крилышки наши готовы. Теперь нам только осталось сделать глазки французским узелком. Мы берем черную ниточку. Опять-таки ниточку, да, мы прячем вовнутрь. Узелок, обратите внимание, я здесь не делала. Мы крепим нашу ниточку, да, здесь аккуратно. Тому що якщо не закріпити, коли ми будемо робити французький цей вузлик, вона може просто вислизнути і не закріпитися, так? Так. Да. Тепер, да, з серединки, да, ми виводимо іголочку. І робимо французький узілок. Кріпимо нашу ниточку. Глазки наші готові.
Тепер нам залишилося використати для чогось шпажку, так? Так. Да. Ми беремо нашу шпажку акуратненько. Можна приклеювати, можна не приклеювати. Також цю пічку можна зробити як підвіску, да? Сюди ниточку просто пришити. Беремо нашу шпажку. Просовуємо сюди вовнутрь. Наша пічка для декора готова. Шановні телеглядачі, почніть із простого, просто із пташки. А далі фантазія не має меж.